Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про танкову битву Дубно-Луцьк-Броди, що відбулась на самому початку німецько-радянської війни у червні 1941 року. Зразу ж означу основну інтригу цієї розповіді. Як могло статися, що танкове угрупування Червоної армії, що нараховувало вчетверо більше танків, ніж їх було у німців, повністю ними розгромлене, безповоротно втративши переважну більшість цих танків. Коротко про зміст цієї битви. Вже в перший день війни перша німецька танкова група під командуванням генерала Клейста здійснила прорив і розвинула наступ на тили Червоної армії. Радянські механізовані корпуси отримали наказ розгромити німців і знищити танкову групу, що прорвалася. Протягом 25-29 червня точилися танкові бої у трикутнику Дубно-Луцьк-Броди. Результат – угрупування Червоної армії було повністю розгромлене. Зауважу, що по кількості бойових машин, що прийняли участь у битві, це була найбільша танкова битва Другої світової війни. Почнемо з загальної характеристики сил супротивників. З радянського боку у битві прийняли участь 5 механізованих корпусів – 8, 9, 15, 19 і 22, до яких пізніше приєдналася 8-ма танкова дивізія, передана зі складу 4-го механізованого корпусу. У 5 механізованих корпусах нараховували 2803 танки плюс 325 танків 8-ї дивізії. Усього 3128 танків. Що ж це були за танки? Переважну їх частину складали легкі танки 2415 у 5 корпусах і 136 у 8-й дивізії 4-го корпусу. Зараз я їх охарактеризую. Більшу частину легких танків складали танки Т-26 зразка 1933 року масою в 11 тонн, захищені проти кулевою бронею і озброєні гарматою 45 мм і двома-трьома кулеметами. Броню цього танка легко пробивали 37-мм гармати німецьких танків, зате й 45-мм гармата Т-26 пробивала броню усіх німецьких танків. Далі. Танк Т-27 зразка 1931 року. Це легка безбаштова танкетка, озброєна кулеметом, яка навряд чи могла відіграти хоч яку-небудь роль у танковому бою. Т-37А – це легкий плаваючий танк, вагою трохи більше 3 тонн, озброєний кулеметом. Т-38 – це трохи модернізована версія попереднього танку. Танків Т-27 – 37А і Т-38 було небагато і, як ви розумієте, ніякої ролі у танковому бою вони не відігравали. Крім них, у складі Червоної армії були танки серії БТ, тобто швидкісні, російською – бистроходні танки. Танк БТ-5, так само як і Т-26, був захищений протикулевою бронею і оснащений 45-мм гарматою. Це колісно-гусеничний танк, який розвивав швидкість у 52 км на годину на гусеницях і 72 км на колесах. Крім нього були також танки БТ-7, це дещо модернізований варіант БТ-5. Були в радянських корпусах також середні і важкі танки. Це, по-перше,
важкий танк Т-35, яких нараховувалось 45 одиниць. Це такий собі монстр, вагою 58 тонн, але лише з протикулевою бронею, озброєний 76-мм і двома 45-мм гарматами у п'яти баштах. Здавалося б, цей танк міг представляти грізну силу, але компоновка з п'яти башт виявилася вкрай невдалою, і після перших же боїв випуск цього танку припинили. Грізну силу являв собою середній танк Т-34. Він був оснащений гарматою калібром у 76 мм, яка пробивала броню усіх без винятку німецьких танків на будь-якій відстані, обмеженій лише лінією горизонту. Німецький же танк для того, щоб пробити броню Т-34 своєю гарматою в 37 мм, повинен був підбиратися якнайближче до Т-34 і бити в борт. Бо лобову броню цього танку німецька гармата не пробивала. Це був чи не перший танк з протиснарядною бронею в світі. Їх було у складі радянського угрупування 310 машин, 171 танк у п'яти корпусах, плюс 139 танків у складі 8-ї танкової дивізії. Але це ще не усе. У складі угрупування нараховувалось 186 важких танків КВ-1 «Климент Ворошилов», також оснащених протиснарядною бронею, 136 у складі корпусів і 50 у приданій дивізії. 76-мм гармата танку також пробивала броню всіх німецьких танків, а броня була не гіршою, якщо не кращою, ніж у Т-34. Ну і як курйоз, можна згадати, що у складі корпусів було 33 танки КВ-2. Танк був оснащений 152-мм гаубицею, яка повинна була стріляти бетонобойними снарядами. Причому цей танк був досить примхливим в обслуговуванні. На початку війни бетонобойні гаубиці не знадобилися. Ніяких німецьких фортець атакувати не довелось. Можливо, КВ-2 використовували у якості самохідної артилерійської установки, оснастивши її фугасними чи осколковими снарядами. Але у танковій битві він був безкорисний. Тепер познайомимося з суперником Червоної армії – угрупуванням німецьких танків. Танкова група Клейста складалася з 4 танкових дивізій, у складі яких нараховувалося 585 танків, і в ході боїв до групи приєдналась 9-та танкова дивізія, що мала 143 танки, тобто всього у німців було 728 танків. Цифра не вражає. Але, можливо, у німців були якісь супертанки? Подивимось на цих монстрів. У складі німецького угрупування було 54 танка, означених абревіатурою «Беф-Панцер». Це так званий командирський танк, оснащений радіостанцією. На ньому навіть не було башти, броня протикулева, у якості озброєння був встановлений кулемет. Безпосередній танковий бій ця машина вести не могла. Було також 8 машин «Панцер-1». Це легкий танк, озброєний 2 кулеметами. Про його цінність бою, думаю, здогадатися неважко. У складі угрупування було також 211 «Панцер-2». Це легкий танк з протикулевою бронею, озброєний автоматичною гарматою 20 мм. Судячи з характеристик цієї зброї, снаряд з цієї гармати міг пробивати броню легких радянських танків. Але, як ви розумієте, важлива не лише пробійна сила снаряду, але й його заброньова дія.
Думаю, що навряд чи малесенький 20-міліметровий снаряд, навіть пробивши броню, зміг би знищити екіпаж і вивести танк з ладу, якщо він не влучав у боєкомплект. Загалом я досить скептично оцінюю можливості цього танку для танкового бою. І ось нарешті дійсно непогана бойова машина – «Панцер-3», яких у німецькому угрупуванні нараховують 355. Це танк масою до 20 тонн, який вважався середнім. Броня в нього була більш потужною, ніж у радянських легких танків, проте лишалася протикульовою і від снарядів не захищала. Гармата в 37 мм, якою була оснащена більшість таких танків, пробивала броню легких радянських танків. На частині «Панцер-3» були встановлені потужні 50-міліметрові гармати, які проте не могли пробити лобову броню Т-34 з відстані більшої за 100 метрів. Нічого особливого я в цьому танку не бачив. Так, танкістам у ньому було зручніше, ніж у радянських танках. Гармати були більш точними і скорострільними. Все ж таки мова йде про німецьку техніку. Але радянські танки, а тим більше середні і важкі, досить успішно могли їх нищити. І нарешті у складі німецького угрупування було 100 танків типу «Панцер-4». Ця машина важила трохи більше 20 тонн, бронювання хоч і було посилене, але все ж не стало повноцінним протиснарядним. Зате гармата в цього танку була дуже потужна – 75 мм. Однак ця гармата була дуже короткою, довжиною усього в 24 калібри, і могла застосовуватися лише для обстрілу піхоти і неброньованих об'єктів. Але пробивати броню танків була нездатна. Подумайте самі, для того, щоб мати бронебійну силу, снаряд повинен бути розігнаний до високої швидкості, а це можливо лише у випадку, коли ствол гармати був достатньо довгим. Перші «Панцер-4» зі стволом довжиною 43-48 калібрів, які вже були здатні вести танковий бій, почали виробляти лише з кінця 1941 року. Тобто наявний танк також був непридатний для танкового бою. До того ж зауважу, що основу німецької протитанкової артилерії складали 37-міліметрові гармати ПАК-36, які були нездатні боротися з радянськими середніми і важкими танками. Німецькі солдати, отримавши досвід таких боїв, з гіркотою називали свої гармати різдвяними хлопавками чи колотушками. Тобто постукати по броні танка гармата могла, але зайти всередину нього була нездатна. І тепер скажіть, яким мав бути результат протистояння цих угруповань? Мені здається, що будь-яка людина, перебуваючи при здоровому глузді, на питання, хто ж переможе у цьому протистоянні, могла дати одну єдину відповідь. Червона армія повинна була в пух розкатати німецьке угрупування, від якого залишилися би лише спогади. Але реальність була зовсім іншою. Угрупування Червоної армії було розгромлене вщент. За підрахунками дослідників, втрати Червоної армії у танковій битві склали 2648 танків. Німецькі ж втрати досягли 285 танків. Причому зауважу, що безповоротно було втрачено лише 85 танків, а 200 пошкоджених танків були відремонтовані і продовжили бої. Величезні втрати Червона армія понесла також в артилерії і живій силі. Що ж було причиною такого, здавалося б, нелогічного результату битви? Дослідники називають цілий комплекс причин. Перша з них – недосвідченість радянських танкістів.
Німецькі танкісти пройшли вже 2 роки війни, а радянські ще й пороху не нюхали. Дозвольте заперечити цю тезу. А війна в Фінляндії? А Халхін-Гол? Значна частина танкістів Південно-Західного фронту були учасниками цих конфліктів. Та й серед німців далеко не всі були танковими асами, бо частина німецьких танкових дивізій були свіжо сформованими. Дехто стверджує, що німцям вдалося винайти своєрідну чарівну паличку для боротьби проти середніх і важких радянських танків – 88-мм зенітну гармату «Флаг 18-36-37». Нібито ця гармата, як на полігоні, пачками вибивала радянські танки Т-34 і КВ-1. Це твердження просто неспроможне. Так, снаряди цих гармат легко пробивали броню кращих радянських танків з далекої відстані. Але подивіться на фото цієї гармати. Це височезна споруда, яку на полі бою видно не гірше за танк, і яка зовсім не схожа на непомітну протитанкову гармату. Щоб підбити цю споруду, особливого розуму не потрібно. Причому візьміть до уваги, що для того, щоб знищити танк, у нього потрібно було точно попасти. А для того, щоб вивести з ладу цю гармату, достатньо, щоб у радіусі декількох метрів вибухнув осколковий 76-мм снаряд Т-34 або навіть 45-мм снаряд танку Т-26. У цьому випадку будуть поранені, або ж загине частина гарматної обслуги, або ж буде зіпсована оптика гармати. До того ж, цих гармат було дуже мало. До кінця 1941 року усі сухопутні війська Німеччини отримали лише 126 таких гармат. Скільки ж їх могло бути в описаній битві? Наступна причина, на яку, звичайно, вказують. Радянські танки були ненадійними і часто ламалися. Ой, що правда, то правда. Дійсно, радянські танки часто ламалися. Особливо це стосується примхливого КВ-2. Але ж і в 1943-му, і 44-му роках становище з надійністю танків, якщо й покращилось, то не дуже. Але таких катастрофічних наслідків не було. І нарешті останній, досить серйозний аргумент. Причиною поразки радянських танкових з'єднань було те, що вкрай погано було організоване постачання військ. Постійно не вистачало то боєприпасів, то паливно-мастильних матеріалів. Тут не заперечиш, що було, то було. Але військова логістика завжди була слабким місцем радянської, а потім російської армії. Не набагато краще з постачанням були справи і в подальші роки війни, але до подібних катастроф з другої половини 1942 року не доходило. Мені здається, найбільш обґрунтованою думка тих дослідників, які вважають основною причиною поразок Червоної армії влітку 1941 року – небажання червоноармійців віддавати своє життя задля захисту сталінського режиму. Подумайте самі, більшість бійців Червоної армії – це діти селян, які ще в юному віці побачили фантасмагорію колективізації. А українські юнаки – ще й голодомор. Адже не випадково до кінця 1941 року Червона армія втратила полоненими біля 3 мільйонів чоловік. Більшість з них здалися лише тому, що не хотіли ризикувати своїм життям, захищаючи радянський режим, і вбачаючи для себе здачу в полон найкращою можливістю зберегти своє життя. До цього слід додати повну недовіру солдатів до своїх командирів. Червоноармійці бачили, що значна частина командирів некомпетентні, приймають неадекватні рішення,
намагається під будь-якими приводами втекти з фронту і евакуюватися в тил. Вони цілком обґрунтовано вважали, що такі командири легко пожертвують ними і без будь-якої користі загублять їхнє життя. Тому будь-яка дрібна несправність танку чи тимчасова нестача палива сприймалися не як прикра неприємність, яку потрібно усунути, спробувати відремонтувати танк чи якось розробити пальне і продовжити воювати далі, а як щасливу можливість вийти з бою і евакуюватися в тил, і тим самим урятувати своє життя. Причому можете не сумніватись, що значна частина означених несправностей у танках були уявними, або ж такими, які екіпаж міг ліквідувати власними зусиллями. Тому значну частину танків німцям не довелося з великими труднощами знищувати. Екіпажі покинули їх самі. Німці ж після невеликого ремонту і модернізації цих машин з задоволенням їх використовували. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!